Роботи з укладання та електрифікації колії завздовжки 6,5 кілометрів розпочалися у липні цього року. Саме цими шляхами відбуваються головні перевезення трьох з п'яти найбільших стівідорних компаній. До недавнього часу пропускна спроможність ділянки Чорноморська берегова складала 55 пар поїздів на добу. Наразі ці цифри збільшаться, заявив міністр інфраструктури України Олександр Курбаков. Основна задача – це, прежде всего, сократити період, там, середнє время, з якого поїзд достигає з пункту А в пункт Б. Тобто у нас до сих пор багато обласних центрів, в яких нет нормальної железної дороги, які не електрифіковані участки. Да? Второе, звісно, це наша логістика, наш бізнес, наше промислове підприємство. Ми повинні бути конкурентоспособні на світових ринках. Однак це ще не все. У подальші плани залізничників входить добудова другої головної колії на ділянці станція Берегова Хімічна. Тоді пропускна спроможність становитиме вже 150 пар поїздів на добу. Це нам дає більш нормально пропускати поїзда, як в чотному, так і не в чотному направленні, як в порти доставляти груз, так і забирати оттуда вагонопоток і увозити його на станцію Чорноморська, ну і далі там розподіляти по сіті дороги. Реалізація такого проєкту обійшлося державі у 460 мільйонів гривень. Тут провели земляні роботи, уклали рейки та провели контактну мережу. Загалом Кабінет міністрів України у рамках Національної транспортної стратегії до 2030 року планує витратити на розвиток залізниці та пов'язаних із нею морських портів понад 20 мільярдів гривень. Олександр Ніколаєв, Дмитро Карачебан, інформаційна служба новин.